привіт! Це влог про нашу подорож. Сьогодні п'ятниця, 16 травня 2025 року. Близько 1 години дня і ми маємо їхати 42 години. Не знаю, скільки днів це займе, а ось так я сиджу. Ми починаємо КВН. Ну що, це перший день подорожі і ми починаємо. Данія – друга найщасливіша країна у світі, а ми їдемо звідси, і ми щасливі. Ми вирішили зберегти 300 кілометрів, це приблизно 4 години, але довелося заплатити 1140 крон. Ми вже чекаємо на наш паром до Німеччини. А поки чекаємо, треба розім'ятися, бо попа і ноги вже втомилися сидіти. Так багато великих машин, і фури, автобуси, вантажівки різні. Щоразу дивуюсь, як вони всі вміщаються на паром. Те, як вони стоять, нагадує мені, як ми пакували наші валізи всі. А так паром виглядає зсередини. Накриваємо подарунок. Перекус взяли з собою, щоб зекономити. Стремно? Та ладно. За ці 2 годинки хоча б вдалося трошки відпочити, бо ми збиралися, активно пакували все і не висипалися. Тож зараз хоча б трошки відпочили. Don't look at the past now. No, we're not going that way. Oh, now make it last. Make it last to the break of day. Чогось при в'їзді у Німеччину пахло гімном. Щойно був такий прикол, ми їдемо по трасі по-німецьки, де Unlimit за швидкістю, і щось таке промчало, що ми навіть не помітили, лише почули. Я сьогодні вперше побачила мост для тварин через трасу. Мене настільки вразило те, що побудували спеціальний такий мост, щоб тваринкам було зручно переходити дорогу, щоб вони не потрапляли під машини, а спокійно собі переходили, мігрували. Це дуже класно. Добрий вечір. Ми вже заселилися в готель у Німеччині, і я дуже щаслива. Він такий няшний і дуже приємна така кімната, нагадує, як свій будиночок літній. Хазяйка дуже приємно зустріла нас, розказала, що до чого. Чоловік говорив з нею німецькою, бо англійську погано розуміла. Вона спитала, коли нам сніданок робити. Ми такі, 7 ранку, щоб поїсти та одразу поїхати, не гаяти час. А вона така дивиться на нас і просто в шоці. Ми такі, окей, а у котрій у вас зазвичай сніданок подають? Вона каже така, 8, може 9 і далі. Такий номер за ніч плюс сніданок на 2 коштує 104 євро. Ну що, ми будемо відпочивати і побачимося з вами вже завтра. Кіт благословив нас на дорогу. Добрий ранок. Сьогодні вже 17 субота, і ми вирушаємо далі. Готель дуже чудовий, мені настільки сподобалося. Таке враження, що побував у себе вдома. Так затишно, по-домашньому, і сніданок непоганий був. Навіть лохина, абрикоски, хоча вони зелені. Але лохина дуже смачна і дуже смачні ковбаски.
Да, Німеччина, вона славиться своїми ковбасками, і це правда дуже смачно. І мені дуже зайшов чайок з молочком чорний, як я люблю. Новий день, нові враження. Поїхали. Заплатили щойно за дорогу, за автобан у Чехії 10 євро і їдемо далі. The time of your life. Поки чоловік за кермом, я розважаю себе як можу. Don't look at the past, no, we're not going that way. Oh, now make it last, make it last to the break of day. No matter what people say, live life in a fast lane. Double shot for the gifted, triple shot for the pain. There you go, drink it up, all this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast, yeah, we can't get enough. Їхати Чехією дуже цікаво. У них така прикольна мова, трошки кумедна. Наприклад, щойно проїжджали знак, був їдне... Як? Єдне возідло. Єдне возідло. Це означає одна автівка. Або як там? Позор? Угу. Це що таке? Увага. Увага. Позор. Увага. Як смішний отпад. Зазвичай ми зупиняємося кожні 3 години. 3 години їдемо і потім зупинка. Але сьогодні все пішло якось не по плану. От, і зараз у нас зупиночка на перекус, бо ми без обіду. Я вже така голодна. Зараз 4, зараз вже майже 5 година вечора. От, і в нас тільки обід. Причому на заправці. Сподіваюся, їжа буде мати ефект хороший. В перший раз у житті куштую Evian. Ще один момент, про який хотіла розповісти, це ціни. Наприклад, у Німеччині та Чехії вони вдвічі нижчі, а то і більше, ніж у Данії. Наприклад, у Німеччині кава в ресторані коштувала 18 крон, а у Данії в Espresso House, ну, це типу як Макдональдс, там Starbucks, кава коштує 65 крон. Як вам такий розрив? В Угорщину ми заїхали десь близько 10 вечора і намагалися знайти готель. Обдзвонили, напевно, готелів 15. Більшість з них просто не брали слухавку. Один відповів, але в них не було парковки, а інший кинув слухавку. Ще в кількох просто не було місця. Але більшість так просто не відповідали. Але нам пощастило, ми знайшли готель, але довелося ще їхати 1,5 години до нього. Перша година ночі, ми тільки заїхали в готель, але я не змогла не показати, бо я просто в шоці. Наскільки він, точніше, наскільки номер класнючий, великий і коштує 99 євро за 2 плюс сніданок. І ви дивіться, тут є ванна.
Я просто в захваті, бо в Данії ванну знайти, ну, це треба ще пошукати дуже добре, там переважно душ. Доброго ранку всім! Це третій день, 18 травня 25-го року. Вчора у нас була досить плідна поїздка, таке маленьке життя за один день. Переночували в готелі в Угорщині біля Будапешту. І завдяки цьому готелю я зрозуміла для себе, як формується вау-ефект. Коли ми зайшли в сам готель, я отримала одразу вау-ефект, бо класний інтер'єр і номер такий великий був. Потім ще побачила халатики, це ще підняло градус мого враження приємного, бо мені завжди так хотілося після ванни вдягти той халатик і так затишно себе почувати. Але коли я розгорнула ці халати і побачила, що вони з дірками, такі пожмякані, наче їх хтось пережував та виплюнув, ну, я навіть побрезгувала їх одягнути. Коли я підійшла до ванни і хотіла її набрати, зрозуміла, що там лише з душу воду можна набрати, а такого краника звичайного для ванної немає. І от такі от дрібнички, вони поступово понизили той градус вау-ефекту, який був на початку. Але якщо порівнювати з попереднім готелем, гарбузик, як я його назвала, якраз там цей вау-ефект він накопичувався. Для мене вау-ефект – це як оргазм. Вау-ефект формують саме деталі. Одна, друга, третя поступово підвищує градус вашого враження. Відчуття поступово наростають. І потім пух! І ви отримуєте оцей оргазм у вигляді вау-ефекту. Зараз їдемо після дощику, і, боже, який це приємний запах. Такий рідний вже. Клас. Так зголодніли, заїхали поїсти. У нас був обід і вечеря два в одному одразу, бо зараз вже 6 година вечора. От. І що я вам скажу, дуже класна кафешка, невеличка, але неймовірно смачні страви. І за все заплатили за двох 350 крон. Не дешево, скажу, але порції великі і їжа справді дуже смачна. Тому воно того варте. Ну і враховуючи те, що в нас не було обіду, то в принципі нормально. А на десерт був чизкейк, і я скажу чесно, що це просто один із найкращих чизкейків в моєму житті на даний момент, після маминого та мого, який ми домашній робимо. 11 ночі, ми ще в Румунії, заселилися в готель. Ми планували вже сьогодні бути у Болгарії, але якось дуже довго їхали по Румунії. Але мені дуже сподобалася природа і відрізок дороги, де ми їхали серед гір. Хоча й трошки було страшно, я настільки вже заскучала за горами, бо в Данії все плоске. Тож насолодилися красотами і, думаю, ви теж з нами. І навіть дощик не заважав, а навпаки додавав якогось такого шарму. Добрий ранок. Ми вже 4-й день в дорозі, майже тиждень. Зараз 10 ранку, і я сьогодні взагалі не виспалася. Та от що цікаве помітила. У кожному готелі, де ми зупиняємося, дуже багато людей старшого віку. І таке враження, що вони вийшли на пенсію і зараз подорожують. Щодо готелю, на свої 3 зірки він дуже-дуже непоганий. І з прекрасним видом з вікна. Ну а ми вирушаємо далі. У нас на сьогодні просто наполеонівські плани. Подивимося, чи встигнемо доїхати туди, куди запланували. Цей міст нагадує мені Київський через річку Дніпро, що між станціями Видобичі та Дружби народів. Шоста 30 вечора і у нас знову обід-вечеря. Незадоволена я своєю обідо-вечерею, навіть засмучена. Навіть чай не попила,
бо пити його неможливо, це якась хімка просто, а не чай. І соус взяли кисло-солодкий, я дуже люблю, але він на смак так само, як мило якесь. Дуже дивно, бо Болгарія – це країна Євросоюзу і мають бути якісь норми по продуктах харчування. Якщо взяти Україну, яка не в Євросоюзі, і зайти в будь-яку навіть малесеньку кафешечку або просто ларьочок і замов там чай, там буде чай. Нехай і не дуже там якісний, але на смак він буде як чай, а не як якась хімка. Добрий ранок. Вчора так втомилися, що я навіть не мала сил записати відео, як пройшов день. Ми проходили митницю, і нам довелося всю нашу машину вигружати. Всі ці ящики, коробки, я не знаю, все повністю. А потім відкривати, а потім пакувати знову і, запихувати це все у машину. Коли на кордоні офіцер почув, що ми з України, то він настільки нас підтримав, сказав: давайте, друзі, покажіть там цьому сусіду своєму, хто тут хазяїн взагалі. Митницю ми пройшли десь у першій ночі і о 1:45 заселилися в готель. Ледь вмовила коханого зупинитися та відпочити, бо він після митниці хотів ще їхати 200 кілометрів. Я не знаю, як він взагалі це витримує, бо я вже така втомлена, але ж я не за кермом, а він за кермом. Щаслива, що вмовила. Мені дуже сподобалося ліжко, бо я могла нарешті що вдоль, що впоперек поспати. Величезне і дуже зручне. То я сьогодні виспалася. Ми проїхали вчора Болгарію. Дуже довго їхали через гори. Це також важко далося, бо підйом аж на 1300 метрів над рівнем моря, а потім спуск. І оці перепади я дуже погано переношу. Але нічого, впоралася, зато трошки подивилася на красиві види. Чому трошки? Бо було дуже страшно, навіть голова крутилася дивитися вниз. І навіть не записувала ці красоти, лише вже як спустилися, то трошки показала вам тої краси, яку ми бачили. Накопичилася вже втома. Якось мозок так втомлюється, коли по 12 годин в дорозі, і це вже протягом 4 днів, то коли ми зупиняємося, треба навіть кілька хвилин, щоб мозок прийшов у себе. І думки почали складатися в слова та речення. Дуже здивувала мене Софія, столиця Болгарії. Ми якраз проїжджали центром. Чогось вона виглядала так, як наш район Троєщини або Борщагівки. Такий прям спальний район. І якось зовсім не схоже, що це центр столиці. Можливо, ми десь на околицях проїжджали, не знаю точно, але таке враження. І дороги у Болгарії – це просто треш. Яма на ямі. Я не знаю, і країна в Євросоюзі знаходиться, а таке враження, що ні. В Україні набагато є речі кращі, ніж у тих країнах, які є членами Євросоюзу. І я завжди про це думаю. Я вже трохи побачила країни, пожила в різних країнах. І можу сказати, що дуже дивуюся, що Україна досі не в ЄС. І чому так? На мою думку, це тому, що вони бояться брати Україну в ЄС, бо українці такі завзяті, талановиті, творчі, розумні. Вони там повідкривають бізнеси, заполонять повністю ринок праці, і тим європейцям не буде де працювати і взагалі що робити. Думаю, через це вони і не хочуть так довго приймати Україну в ЄС. Ну що, а ми будемо розпочинати наш 5-й день подорожі. І будьте з нами! А знаєте, від чого я кайфую найбільше? Від того, що я нарешті відчуваю пульсацію життя. Мені так цього не вистачало у Данії.
Хоч вчора, і коли засинала, то за вікном чула машини, музику, воно трошки заважало заснути, але я настільки була щаслива чути це, що є люди, що вони ходять навіть і в 12, і в 2 ночі. Ну, коротше, це просто кайф. Між іншим, я близнюки, і часом мені дуже складно обрати щось одне. Тому я роззоряю трошки наш сімейний бюджет і не змогла втриматися, не змогла обрати, тому ми взяли 2 шоколадки спробувати. Дубайська, ось такий варіант, це в Турції. І ще мене дуже привабила назва ось цієї Angel Hair. Волосся ангела. Мені дуже подобається Туреччина тим, що вона дуже схожа на Крим. Це не єдине, чому вона мені подобається, але от саме природа прям дуже-дуже нагадує Крим. Ми щойно обіду повечеряли і вже їдемо далі. Ой, це було щось неймовірне. Я вперше в житті скуштувала піде, турецьку цю страву. І ви знаєте, я відчула себе як той критик з мультика «Рататуй», який був такий суворий, злий, а потім скуштував шматочок того рататую і просто перенісся в дитинство. От у мене щось схоже було по відчуттях. Ця страва нагадала мені страву з дитинства, яку готував мій дідусь, і ми називали її відкриті пірячики. Заклад знаходиться у горах. Дуже мальовниче місце. О 8:45 вечора ми ще їдемо в горах. Дуже красиво, але був момент, що страшно, аж жопка жималася у сонячному сплетінні. Одна з найулюбленіших частин у нашій подорожі для мене – це зупинятися на ніч у готелі і зранку ходити на сніданки. Не знаю чого, але я кайфую від цього процесу. Може тому, що не потрібно думати, вигадувати, що такого смачненького приготувати поїсти, а просто приходиш і у тебе вибір – обирай, що хочеш. Бог створив землю за 6 днів і на всьому відпочивав. Ми вже 6-й день у дорозі і сподіваємося, що завтра вже також відпочинемо, бо ми плануємо сьогодні приїхати. Щойно був такий прикол, ми заїхали на обід і замовили піде, бо я дуже хотіла знову відчути цей смак. І в цьому регіоні Турції піде відрізняється, виявилося. І більш схоже не так, як ми вчора їли, а на хачапурі. Ну і коли нам принесли страву, ми почали розмішувати масло з сиром, там ще м'яска трошки було. Почали все це змішувати. І тут підходить якийсь мужичок, щось каже турецькою, а потім забирає в нас страву і йде. І ми такі сидимо, і ми не можемо зрозуміти. Це типу, ми неправильно робили, і вони зараз нам нові зроблять і покажуть, як треба їсти, чи що. Коротше, сиділи ми десь хвилинки 3. І потім вже він повернувся. Виявляється, він просто взяв страву, щоб її розрізати. 10 вечора, ми на кордоні з Грузією. Нам каже турецький офіцер, що ми не пропускаємо вас, у вас машина перегружена на огляд. Йдемо окремо, чоловік на машині. Я так злякалася. Коротше, в мене був такий стрес. У мене питали також показати Інстаграм,
щоб впевнитися, що я справді не обманюю їх і роблю там ретуш фотографій, фото, продуктові фотосесії, подивилася мою сторінку, потім прийшов ще начальник зміни, спитав у мене, чи я блогер, і щоб я показала YouTube канал. От, він відфоткав сторінку, YouTube каналу. І дякувати Богу, потім вони прийшли вже з чоловіком моїм і сказав цей начальник зміни, що ви вільні, можете йти. Фух, таке полегшення. І десь лише о 3:00 ми пройшли кордон. Ми у Грузії. Ми нарешті зупинилися у друга в Батумі. Кілька днів відпочинемо, але попереду ще один квест – знайти дім. І потім фінальний заїзд. Логіка кричала: бери, іншого варіанту немає, ночувати ніде, а щось всередині тихо казало: ні. Я вже навчилася довіряти цьому голосу. Саме він привів нас з країни, де все правильно, і все не так, сюди, де вільно дихаєш. Через 9 країн, 6 днів і 1000 кілометрів. Ми відмовилися від першої квартири і за кілька годин знайшли свою. Мабуть, це і є свобода, не коли немає страху, а коли слухаєш себе, навіть коли страшно. Чотири з половинкою години, і ми вже у Тбілісі. Тож, чого ми поїхали з Данії? Є 3 основні причини, і перша – це медицина. Я вивихнула ногу дуже сильно, і все, що мені зробили, це рентген. А потім ми чекали до 4:00 ранку, і вийшов лікар і сказав: «Сорі, можете розходитися по домах, того, що він не встигає прийняти усіх». І мою ніжку врятувала настоянка, яку напередодні привезли мої батьки. Та найбільша жесть була тоді, коли мого коханого підскочив тиск у 200 та пульс понад 120. І його навіть нудило 3 за годину. Я зателефонувала у швидку, але мені сказали телефонувати в іншу швидку. Я зателефонувала туди, на що мені сказали: ви маєте зателефонувати черговому лікарю. Черговий лікар мені каже: дай мені слухавку чоловіка. Я кажу: та він не може підійти, бо він зараз, в нього побачення із туалетом. Ні, типу, давай. І вона каже: ну що, прийміть панадол. Я спочатку подумала, що мені почулося. Який панадол? Перепитую, вона каже: панадол. Коли я розповіла цю історію своєму татові, а він лікар в Україні, то він ще довго був у шоці. А ще прикол, що сімейний лікар у Данії ще й гінеколог. Так, дівчата, і в них досі дзеркала металеві. Привіт, совок. Друга причина, чого ми поїхали з Данії, це ставлення до українців. На державному рівні, так, Данія дуже підтримує Україну, але на місцевому українцями користуються як дешевою робочою силою. Коли я тільки переїхала у Данію і оформлювала документи, один раз ходила на зустріч у джоб-центрі, бо я відмовилася від виплат і мені можна було не ходити. Але то був єдиний раз, коли я прийшла, і чоловік, данець, співробітник центру, сказав, що я вам кажу відверто, як є. Скільки би не мали дипломів, яка б у вас не була крута освіта, скільки б мов ви не знали, для українців лише сфера обслуговування. Ресторани, мити посуд тощо. Хто жив у Данії, той знає, що потрібно вступати у профспілки, бо вони захищають права працівників. Ми з чоловіком допомагали монтувати відео для однієї волонтерської організації, яка допомагає іммігрантам, які потрапили в халепу. І одним з таких людей був чоловік з Угорщини.
а Угорщина, я нагадаю, це Європейський Союз. От він не був в профспілці, але коли сталася проблема з роботодавцем, то профспілка повирішувала всі його питання. І контракт зробила нормальний, і всі виплати йому заплатили, і зарплату підвищили. Ну, коротше, всі питання вирішили. Виходить, що чоловіку з Євросоюзу, який не був членом профспілки, не платив за членство гроші, йому повирішували всі питання, а моєму коханому, який платив за профспілку, був членом профспілки, йому сказали, що ми не можемо вам запропонувати повноцінний пакет допомоги, ну, якісь поради так, бо ви новенький і ваш сервіс лімітований. Безкоштовні практики. Ох, українці натерпілися з цими практиками. Українцям за цю практику ніхто не платив. І вони працювали і кілька місяців, і півроку, і рік, і дехто навіть більше. Безкоштовно. А от данцям платять гроші. І я знаю, бо в мого чоловіка на роботі був студент-данець, і він також отримував зарплату. Хоча це була просто практика. А ще в українських жінок відбирають дітей. Так, мало того, що вони натерпілися жахіть в Україні і приїхали шукати порятунку в іншій державі, рятувати своїх дітей від обстрілів, то в них цих дітей забирають. І я дивилася відео одної блогерки на Ютубі, яка живе в Данії вже 15 років, вона сама українка. Вона розповідала, що лише у 24-му році закрили компанію, яка торгувала дітьми. Данська компанія, яка торгувала дітьми. І що цікаво, наші сусіди знизу, де ми жили в Данії, там жила мати з сином, і вони сварилися майже щодня так сильно, що там і двері гупали, і мати, там просто жах. Одразу видно, що родина неблагополучна. Але в цієї жінки ніхто не забирав дитину. А в українців забирають навіть просто за те, що, наприклад, мати в садочку підвищила там голос на дитину свою. І нарешті третя причина – це загальна атмосфера. Це про те, як бути нещасливою у країні щастя. Я взагалі в житті пройшла досить багато випробувань, в тому числі і війною, але настільки нещасною і депресивно я почувалася лише у Данії, у країні щастя. Тут всі пропагують рівність, але насправді є розділення на дуже багатих і на середній клас. Погода. Минулого року у Данії все літо я проходила в пуховичку, в зимовому пуховичку, бо було холодно. Але найбільша жесть для мене – це коли погода починає змінюватися кожні 5-10 хвилин. І це зазвичай навесні або влітку. День сурка. У мене у Данії було постійне відчуття, що я герой фільму «Шоу Трумена». Пам'ятаєте з Джимом Керрі? Коли герой жив у вигаданому містечку, де все було розплановано, все відбувалося за розкладом. І глядачі спостерігали за тим, як відбувається життя героя. Але в якийсь момент він зрозумів, що щось тут не так, що все однаково, що люди навіть посміхаються йому за розкладом. От схожі відчуття я мала у Данії. І чомусь там відчувається якась мертва енергія, немає пульсації життя. Кажу, Данія – одна з найщасливіших країн світу. Але я маю свою думку щодо щастя. І я вважаю, що щастя – це досить індивідуальне відчуття. І воно не залежить від рівня розвитку країни напряму. Я завжди захоплююся цією темою, і особливо, коли я була у Мексиці і бачила, як люди живуть просто в 4 стінах, без дверей, вікон. Але вони щасливі, ти дивишся на них і ти прям відчуваєш це щастя. Бо щастя – це не про статки, це про те, що тобі комфортно і класно з собою в тих умовах, в яких ти живеш. І не тому, що так треба, а тому, що ти так дійсно відчуваєш. Тож висновок такий. Данія – класна країна, приїхати туди на кілька тижнів, максимум місяць, подивитися всю красу, там пам'ятки і так далі.
і повернутися додому. Знаєш, іноді справа не в країні і не в місті, а в тому, чи чуєш ти себе там, де живеш. Ми чули себе в дорозі. Ми чули себе в Туреччині вночі, коли вулиці живуть. Ми чуємо себе зараз, у Грузії. 6 днів, 9 країн, майже 5000 кілометрів і повні легені повітря. Ми змогли. І знаєш що? Ти теж зможеш. Головне – зробити перший крок. The time of your life.